Недарма джаз називають музикою без кордонів. Цьогорічний 13-й джаз-бес відкриває кордони з ЄС для усіх львів'ян. Концерт Крістіана та Маріанни – перший на цьогорічному джаз-безі. Вони лише готуються до виступу, розкладають апаратуру, виконавці зізнаються. Коли почули про українську революцію, не вагали жодної миті. Одразу вирішили летіти з Німеччини до Львова, відмовившись від гонорару. Нашою відповіддю на насильство буде, що ми будемо творити музику ще палкіше, ще прекрасніше і ще відданіше, ніж будь-коли в інший час. Я маю багато побажань для України. Все буде, все вирішиться, нічого не стоїть на місці. І опозиція має йти за новим шляхом для розвитку демократії, за європейською моделлю. Крім німецьких виконавців, до Львова приїдуть джазисти з США, України та Польщі. Польські музиканти, крім американських, це другі в світі по силі джазові музиканти. І переважно середній польський джазовий виконавець, він дуже часто на голову вище, ніж там метри інших країн. Якщо не брати Німеччину, яка там сильна дуже в альтернативному джазі. Фестивалем солідарності або революцією свідомості назвали цьогорічний джаз-бес. Ці виконавці підтримали свою участь і навіть більше. Більшість виконавців сказала, що вони підтримують процеси, які відбуваються в нашій державі, що вони вболівають за самоорганізацію нашого суспільства. Цього року вхід на джаз-бес безкоштовний для всіх учасників Євромайдану. Фестиваль триватиме до 15 грудня. Христина Юрик, Олексій Музика, Леонід Паранчак, Львів ТБ.